друзья покупатели в печенье. Ты бурю закрыла. Так, собак мы позакрывали. Здрасте. Ну а может открыть там носом, я друшу. Друзья, кто уже помнит, в прошлом году, я помню. Чего в прошлом? В этом году, зимой. 30 января мы проезжали. Ага, 30 января проезжал, Санька у нас брал. Сколько ты брал? Здрасте. Ястры и Миха. 5 штук они покупали. 5. А деякий сын? Та ну, вже поїхали. А, для откорма 5 штук. І от опять приїхали. Ще приїдем. Ще приїду. Зараз візьмемо 4 на откорм, так? Да? А 2 на племя дюрчихи. Тож з МЧС. Це наші вже тут недалеко від нас. Міха вже тут, четвертий день. Санька, я тобі сарай хотів показати. Міха, красавчик. Саня, ось дивись, які я труби купив. Ось такі труби. І ось такі от паяльні. Підстав. І ось такі от пістолет. Я це вже думаю, получить там вони. Получиться, що. А і тройнички ж я набрав усі краси. Ну, тут насадка, насадка, так. Допомогу. Оце мені оці дві треба, так? Поставлю. Я не пойму, а воно, виходить, це соединяшка, де що, вона, я, виходить, мама, а це папа, так, труба? Так. Там вона ж більша. Ну, соединитель більший. А, воно вже призначено. Це внутрішня, виходить. Ну, це ж хрестик і оце. А тут, підожди, як воно розкалене, я його отак сюди упихую, так? Так, червонцей. А воно ж не налазить. Воно коли розкалене, так і налазить. Воно розплавляє пластик. Ага. Одну сюди. Ну я пора, одну сюди. Одну сюди, да. І от он, раз, надів до упора. Воно потихеньку так і так само розплавляє, поняв? Ага. І до упора одіває. Надів до упора, витягуєш і соєдняєш. А скільки держати його? Горять. Постило і все. Ми туди як робили, ще просто кілька кинув. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, я 10 чук убрав. А, до 10, так? Ну, так. І все потім окраїнька чук-чук-чук. А, трошки порога. Ось пару штук тих самих обріжеш, тройників і углів, і на очі зайти йде жара. Ходів до краю, подержав, ну, щоб легше тоді. А це свєтку купив на вікна, так? А п'ю, поняв? Маску, маску. Щоб мухи. Та до хера, зараз і мухи в тіньок ховаються. Жаріще. Та це хоч пару днів трошки. Так, да, більш-менш нормально. А штани забрали? Ні, його заберуть в сентябрі. Це ж я понакриваю, тут чітки ще покриєш. У вас загорода як почав. Та ми це раз по-быстрому. На живий вес приїхав. Не розбирати її не буде. Хай буде. Все, а що? Сміка такого не буде. Так, де ж група? Санька, ти не збираєш, а я буду. Кабанів такий? Да? Так, кабан. Той, що з вишки був, 140 кілограм. Був.
Санька, ну ты отбегайся, пока не все. Чи нема ще тут? Нема ще тут. Так, друзі, бачите, по 6 поросяток, а який ящик. Можна взяти сюди 15 кіл по 150 поросят. А зачем ми такі здорові? Скрутили за 3 минути, щоб було. І потікали. Ось я такий вінок висіли. Не робили, а на класі висіли. На класі, у мене немає. Поки на класіки, поки кормів наготовили. Я ж Юрца заказав, він мені. Він мені перезвонить, а мені треба буде через 3 роки. Каже, давай 2 старта і 2 роки.